дорогі друзі, я дуже вдячна, що ви допомагаєте таким, як я, людям, які самі не можуть з домашніми улюбленцями справитися. Я маю на увазі, що їм потрібне ще харчування і необхідно адаптувати їх до зовсім інших умов. І враховуючи те, що вони справді домашні і не пристосовані до життя на вулиці, то ваша допомога просто необхідна. Я вам дуже-дуже всім дякую.